Карантин карантином, а ЗНО за розкладом. Головний іспит для школярів, які планують поступати у виші, виявився набагато складнішим, ніж для їх попередників. Коронавірус, карантин, онлайн-освіта – все це створило надважкі умови для складання іспитів. Про особливості проведення цьогорічного ЗНО та про те, чи дозволили дітям з окупованих територій поступати у виші без цього іспиту, нам розкаже Юлія Червоненко. ЗНО-2020. Я не хочу так заразитися тільки тому, що мені необхідно здати ЗНО. Небезпека є, невелика, але є. Всі дуже переймалися, як незалежне оцінювання буде організоване під час пандемії. Зовнішнє незалежне оцінювання охоплює понад 379 тисяч учасників. Ми говоримо про майже 6 тисяч пунктів по всій Україні. Наскільки ЗНО-2020 безпечне? Нам в протоколі прописано також звертати увагу на прояви такі зовнішні, да? Тобто очі, які можуть сльозитися або бути червоними. Показує мені документи і беремо маску змінну на столі. Ось там, якщо необхідно, беремо дві, ту викидаємо. І заходимо в аудиторії. Не дивлячись на COVID-19, ЗНО проходить по звичній схемі. Всім бажаю 200 балів. Ви молодці. Бажаю здоров'я. Всім успіхів. Проте черги уникнути не вдається. Тому що учасники дуже хвилювалися і, вочевидь, намагалися об'єднуватися з батьками. Тільки на декілька секунд абітурієнтам потрібно зняти маску під час процесу ідентифікації на пункті пропуску. Температурний скринінг на вході. Максимальна допустима температура тіла, з якою пропускають на тестування, 37,2 градуси. Я мала особу, яка мені надала довідку про те, що вона кашляє, але у неї немає COVID-19. Така особливість цьогорічного ЗНО, вона передбачена. Діти з захисними засобами та у масках. У масці я думала задихнуся, бо сьогодні дуже жарко. Я не знаю, як будемо здавати. Звичайно, маска – це незручність, але ми вже так звикли з нею жити. Директорка столичної гімназії розказує, що забезпечені усім. Майже усім. Ми отримали на 4 зовнішніх незалежних оцінювання. По два щитки для обличчя захисних для медпрацівників. По два халати, тобто 8 ось таких одноразових медичних халатів для медпрацівників. Ми отримали більше 2000 масок ось таких от на обличчя. Ми отримали 98 санітайзерів, які вже знаходяться у відповідній розфасовці з усім, тобто нам не треба мучитись. Навіть в найменших наших населених пунктах, де є пункти тестування, все було забезпечено вчасно. Перед проведенням ЗНО багато хто відмовлявся від роботи на пунктах через пандемію. Тому резерву людей майже не було. Завжди передбачається резерв, тобто 4 особи. В цьому році ми мали обмежений резерв. Ми виходили з резервом одна людина. В цьому році на іспит не допускали тих, хто запізнювався. А до них додалися ті, хто без підвищеної температури або ознаками ГРВІ. Вони також мають змогу піти на додаткову сесію, яка відбудеться з 24 липня до 10 серпня. Порівняно з минулими роками, порогові бали низькі через багатомісячний період дистанційного навчання. Дітей, які в цьому році наберуть 200 балів на ЗНО, може виявитися значно більше, ніж в минулому. Ті учасники, які були заблоковані через повені на Закарпатті, також мають змогу здати ЗНО пізніше. Діти матимуть змогу окремо скласти ЗНО. Ми визначимо час і процедуру. Батькам і дітям не потрібно хвилюватися з цього приводу. Ще одним вагомим фактором є закон, який прийняла Верховна Рада для вступників з непідконтрольних українських територій. Ухвалений він фактично побудований на принципі, що, на жаль, дуже складно стало переходити пункти КПВВ. Є значні проблеми в учасників з вчасним приїздом, є проблеми учасників із навіть з реєстрацією на ЗНО, тому що в них часто немає якихось документів, вони не можуть їх надати. Вступ осіб з окупованих територій відбувається на конкурсній основі за результатами вступних випробувань.
Найоптимістичніші плани – це те, що таких учасників буде 5 тисяч. Але ми говоримо про майже 500 тисяч місць ліцензійного обсягу. Не на всі спеціальності, всі ці 5 тисяч учасників, не на одну спеціальність вони всі підуть. Вони підуть на різні спеціальності в межах своїх квот. Таким чином, жодні права інших громадян України не будуть порушені. І, в принципі, в світовій практиці такий підхід також.